Парк культури та відпочинку імені Тараса Шевченка має усі шанси стати ще однією окрасою міста. Це за умови, якщо буде втілено у життя проєкт, який днями розглядали на своєму засіданні члени містобудівної ради. Розробники презентували ескізні пропозиції капітального ремонту покриття доріжок та тротуарів території парку. Серед іншого розповідали про масштабні зміни, такі як облаштування парку Сакур біля входу з боку вулиці Шевченка, скейт-парку, розширення спортивного майданчика та доповнення Дитячого. У зеленій зоні, що біля входу з боку Житомирської, можливе облаштування мотузкового містечка. На території біля головної арки від вулиці Торгової, ймовірно, облаштують дитяче кафе. Також у планах осучаснення існуючого туалету з облаштуванням п'яти кабінок та, можливо, встановленням пеленального столика. Крім того, у парку мінятимуть лави, збільшать кількість світильників, висадять кущі самшиту та спіреї. Про загальну вартість усіх цих робіт говорити ще зарано, зазначили на Засіданні, зважаючи на обсяги запланованого, втілювати це у життя доведеться почергово.